Добре, добрий день, друзі. Дуже сподіваюся, що ви мене гарно чуєте. Це спроба номер два. Перша спроба була невдалою, бо я мав вийти в Facebook через Zoom, і це не так легко. Але дуже сподіваюся, що в мене все вийшло, ви мене чуєте. Я дуже прошу вас або доєднайтесь до Zoom, і там ви зможете писати свої коментарі, я буду відповідати, або пишіть коментарі в Фейсбуці. Я не впевнений, що зразу зможу відповідати на усі ці питання. А якщо зможу, то буду, звичайно, відповідати. І так, наша сьогоднішня тема – популярні методи роботи з психологічною травмою. Тема дуже цікава, важка. Я вам буду розповідати про ті моделі, якими користуюсь я в роботі з психологічною травмою. Є багато класних, цікавих моделей, які допомагають розуміти, що робити в тому чи іншому випадку. Так? Мене звати Артем Федоров, багато хто з вас мене вже знає. Я психолог, гіпнотерапевт, медіатор, сімейний терапевт. Я викладаю психологію і також пишу книжки з психології, психотерапії. Мабуть, вже багато хто з вас мої книги читав, да, і був на моїх лекціях, семінарах або тренінгах. Якщо ні, то це класна нагода для нас познайомитись. Ось ви бачите на слайді, де можна мене знайти, де можна знайти інформацію про мої товари, да. Рекомендую додаватися в телеграм-канал, бо там ви дійсно не пропустите якусь активність, яку я пропоную. І так, що ми будемо сьогодні робити? Да? Ми сьогодні будемо будувати наш вебінар за такою структурою. Да? Ми, звичайно, поговоримо про стадії проживання, і, мабуть, ви вже їх знаєте, але я все одно хочу поділитися і розказати те, що я спостерігаю, і як це відбувається, що дійсно відбувається в стадіях проживання, а що я бачу щось інакше, да? Які часові межі у кожної стадії, бо це є дуже важливо для різних випадків. Ми поговоримо про те, що є травма, що не є травма. І ми поговоримо про різні моделі роботи з травмою. Да? Перша модель – це буде модель позитивної психотерапії, модель сфокусована на інстинктах, да? Теорії фокусовані на інстинктах, модель Франца Руперта дуже класна і теорія безперервностей. Це, звичайно, не всі моделі. Моделі дуже багато. Я також як деякі моделі буду називати, які не зазначені тут. Але це ті класні моделі, якими користуюсь я. Ще раз хочу сказати, це не будуть техніки роботи. Це будуть моделі, які описують травму. І ці моделі дуже важливі для розуміння, що таке травма. Ви можете писати в коментарях свої питання. Я буду намагатись на них відповідати, і було б класно, якби ми могли взаємодіяти, і ви якось давали мені зворотній зв'язок. Семінар може бути досить такий скучний. Я розумію це. Я буду намагатись його робити не дуже скучним, бо я коли це про теорію, практика, звичайно, цікавіш, бо ти практикуєш, ти в динаміці, а теорія – це те, що ти маєш слухати, запам'ятовувати і інколи записувати. Але дуже рекомендую, коли будете мене слухати, рефлексуйте, думайте, як це було в вашому житті. Чи був в вашому житті цей досвід? Як ви його проживали? Тобто приміряйте це на себе. Це допоможе вам набагато легше зрозуміти теорію. Так, також рекомендую, пишіть, бо дуже буде багато класного, цікавого матеріалу. І ось перша річ, про яку я хочу вас спитати, да?
що таке травма, да? Що таке травма, от як ви можете визначити, що є травмою? Якщо можете, якщо це можливо, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що є травма, а що таке не є. Да? Ось хтось пише, що травма – це подія, хтось зазначає, що травма – це переживання. А як ви розумієте, що таке травма? Ті, хто мене зараз дивиться, ті, хто зараз зі мною є присутнім, напишіть, будь ласка, мені, що таке травма. Як ви розумієте, що таке травма? Так, так, события, які ми не можемо переработати. Так, супер, так. Тобто це подія, так? Подія, яку ми не можемо переопрацювати в своїй свідомості. Так, супер, дякую, Оля. Так, ну, поки ви пишете, да, я дам визначення різних спеціалістів. Ось дуже класний спеціаліст, пергаменщик, да, він каже, що психологічна травма – це подія. Да, це подія, яка викликає сильні переживання, які важко пережити, так, і переживання, які викликають такі патологічні зміни та наслідки, да, в житті людини. Тобто у травми це такі переживання, які викликають зміни і мають наслідки в психічному житті людини. Да. А ось Фішер зазначає психологічну травму як переживання дисбалансу між обставинами і власними можливостями, щоб протистояти цим обставинам. Тобто, що це? Про що це значить? Моїх можливостей, моїх здатностей, здібностей не вистачає, щоб цю подію нейтралізувати, якось пережити. Да? І, звичайно, приходить почуття безпорадності, незахищеності і таке спотворення сприйняття світу. Так? І третя класна теорія, ось третя мені найбільш подобається. Травма – це будь-який вплив в занадто концентрованому вигляді. Оце найбільш мені подобається. Знаєте чому? Да? Будь-що може бути... Вони всі вірні, всі описи вірні, але ось третє мені подобається з точки зору розуміння. Травма – це вплив в занадто концентрованому вигляді. От, наприклад, чай, гарячий чай – це класно. Але якщо чай занадто гарячий, аж парюючий, так? Він буде травмувати. Або погладжування, дотик. Якщо він в приємному, в такому в значенні, то це погладжування. А якщо в концентрованому значенні, да, вигляді, то це удар. Да? Або пісня. Ви можете насолоджуватись будь-якою піснею, але як зробити її дуже-дуже гучно, все. Це буде занадто гучна, неприємна пісня. Тобто травма – це щось сильно-сильно сконцентроване, настільки сконцентроване, що я навіть не можу це виносити. І травма, справді, що це таке? Да? Це, вона має два об'єкти впливу. Або зі мною сталося щось жахливе, або я став свідком чогось жахливого. Да, і це ми називаємо рикошетна травма. Да, рикошетна травма. І дуже часто цю рикошетну травму, вікарну травму, її переживають саме психологи. І оце дуже важливо. Коли ви працюєте з травмою, ви стаєте свідком цієї травми. Да? І ви будете зазнавати її вплив на собі. І тому люди, психологи, що працюють з травмою, дуже часто вигорають. Да? І ми будемо з вами у кінці, наприкінці розмовляти, що робити, щоб не згоріти і не вигорати, да? Від вікарної травми. І так, які критерії у травми? Да? Критерії. Ну, звичайно, зовнішній фактор. Це
небезпека, що виходить з навколишнього середовища. Вона породжує відчуття безпорадності і безсилля. Оце ключовий момент. І нам треба буде опрацьовувати це відчуття безпорадності і безсилля. І я буду вам розказувати трошечки в цьому вебінарі, а трошечки в іншому, як долати почуття безпорадності і безсилля. Це дуже важливо. Травма вносить зміни в звичайному житті. Тобто в травмі життя ділиться на до та після. А от травма буде ділити життя на до і після. Травма буде створювати таку, запам'ятайте фразу, внутрішню робочу модель. В процесі травми буде народжуватись внутрішня робоча модель. І дуже часто ця внутрішня робоча модель буде таким захисним механізмом, щоб уникнути повторної травматизації. І дуже часто вона буде з одного боку цінною, а з іншого боку буде зашкоджувати здоровому функціонуванню людини. В травмі люди не завжди здатні контролювати свої емоції. І шостий важливий критерій травми – це суб'єктивний критерій. Тобто людина щось відчуває як травму. Що це значить? Для вас це може бути взагалі не травма. Для іншої людини це взагалі не травма. Для нього це теж, а от для цієї людини це травма. І суб'єктивний критерій дуже важливий. Да? І тому, якщо ви не впевнені, чи то була травма, чи то не була травма, завжди працюйте як з травмою. Ніби то дійсно була травма. Якщо можете, напишіть мені чому. Чому важливо працювати, якщо ви сумніваєтесь, чи то травма, чи то ні, чому важливо з цим працювати як з травмою? Да? Напишіть мені, будь ласка, чому будь-яку подію треба опрацьовувати як травматичну. Да? Так. Ну, ось така класна картинка, яку хочу вам показати. Дивіться, цікава картинка. Да? Ось якась людина каже, мені, мабуть, не треба бути таким жорстким. Да? А ну-ка піду я і стану хоч трошки вразливою. І ось людина відкривається світу, намагається довіряти цьому світу, виходить у цей світ, відкривається, і бабах, якась подія у занадто концентрованому вигляді. І що відбувається? Так, людина ще більше закривається і приймає рішення ніколи більше. Ось подивіться на цю метафору, да? От у вас було щось схоже в вашому житті? Були у вас такі події, коли ви спробували довіряти, пробувати, експериментувати, ризикувати, а потім зрозуміли, що, мабуть, зря ви це зробили, і прийняли рішення ніколи більше. Да, оце ніколи більше. Да? Он таке уникаюче рішення. От ось це свідчить про що? Що в той момент відбувалася якась травма, травматизація. Да? Да? І її треба опрацьовувати. Треба опрацьовувати. Да? Які ж наслідки має травма? Да? Оце дуже важливо. Запам'ятайте оці наслідки, з якими ми маємо працювати. Да? Перше. Особистість розщеплюється. Мозок, свідомість буде ізолювати цей травмуючий досвід. Да? Мозок буде ізолювати цей травмуючий доступ, і особистість буде розпадатися. Да? Дуже типовий механізм для травми – це амнезія або дисоціація. Потім ми ще більше про це поговоримо. Далі. Повторювання реакцій. В травмі людина
запам'ятає ту реакцію, як вона поводилась, несвідомо запам'ятає і буде цю реакцію повторювати. Да? Ось ну, типовий приклад, да? Як маленька дитина поводить себе в кріслі стоматолога. От є люди, що поводять в стоматологічному кріслі себе так само, як і колись в дитинстві. Да? І ми кажемо, що ти як маленький, що ти себе поводиш як дитина. Да? Тобто внутрішня робоча модель та ж сама. Да? Начебто інших варіантів поведінки нема. Вони, звичайно, є. Але чомусь я поводжу себе саме так, як в той перший раз. Це називається внутрішня робоча модель. З нею треба буде працювати. Потім, дуже-дуже-дуже-дуже важливий елемент. Постраждалий зберігає в собі особистість агресора. Тобто, це що таке буде? Співзалежність з агресором. Ви, мабуть, вже чули таке поняття, як співзалежність, але є така емоційна залежність, емоційний зв'язок з агресором. І от як ви вважаєте, чому так? І як з цим би ви працювали? І чи погоджуєтесь ви з тим, що травмована людина, якщо це, мабуть, було якесь насилля, буде мати емоційний зв'язок, таку співзалежність з агресором? І ось, якщо ви бачите це відео, якщо ви дивитесь, поміркуйте над цим і напишіть мені, чому це так і що з цим робити. Як би ви працювали, якщо ви психолог? Бо є дуже-дуже класна техніка, як працювати з емоційною залежністю з агресором. Так, ну я буду поки що продовжувати, поки ви пишете, так? Так, травма накладає обмеження. Тобто травма відбирає свободу вибору. Тобто, якщо відбулося зґвалтування, людина буде уникати чоловіків, наприклад, да, жінка. Або якщо була аварія, я буду намагатися уникати автомобілей, да, буду машин. Не наважимось знову сісти за кермо, таке уникання. Що ще буде в травмі? Психосоматичні розлади. Да? Публічне приниження можна, наприклад, призвести до заїкання. При травмі дуже часто будуть оці психосоматичні розлади, розлади поведінки. Так, супер, супер, супер. Ну, про внутрішню робочу модель ми вже казали. Да? Травма створює особливу робочу модель, яка потім поведінки, яка потім формує сценарій життя. Да? Тобто подія, внутрішня робоча модель, сценарій життя. Ну і найважливіша річ, травма відбувається на трьох рівнях. Думки, емоції, поведінка. Да? Про поведінку ми вже сказали, да? Що вона формує особливу форму поведінки. Потім. Травма формує специфічні емоції, які капсулюються всередині, важкі емоції. І при травмі формується якесь переконання про себе, про світ, про інших людей. Таке рішення, да? Рішення, хто я, хто ти, що є світ, як себе в ньому треба поводити. Травма формує багато важливих переконань. І тому ті з вас, хто працює з травмою методом регресії, да, бо є такі форми роботи через регресію, ви маєте працювати на всіх трьох рівнях. Я знаю, багато терапевтів працюють лише на одному з рівнів. Так? Наприклад, від відреагування. Да? У мене була нещодавна супервізія, де людина казала, я працюю з клієнтом, і там є психосоматичний компонент, і от ми вийшли на першу травму, відреагували цю травму, і людині стало легше, психосоматика прийшла. І це класно, тобто через перепроживання, відреагування емоцій – це дуже важливий інструмент. Але потім ну, вона каже, чомусь симптом повернувся, да? А як ви вважаєте, чому симптом повернувся?
Да? От чому симптом потім повернувся? Да? Чому лише відреагування в регресивних техніках недостатньо? От напишіть мені, чому в регресії, ті, хто працює з регресією, недостатньо лише відреагування, да? Тобто прокричати, проплакати, да? Виразити співчуття. Мабуть, ви вже зрозуміли, саме тому, що не було виконане перерішення, не було аналізу, як ще можна інакше реагувати. Да? От, дійсно, робоча модель залишилась 100%. Тобто, бо є ще думки та поведінка. Так, коли, якщо ви роботаєте в регресіях, да? І не тільки в регресіях, людина має прийняти інше рішення. Тобто, ви також маєте знайти, яке рішення було прийнято там і тоді, в момент травми, про себе, про інших. Да, наприклад, про чоловіків, да? Про цей світ, про себе в цьому світі, про те, як поводити. І ви маєте зробити перерішення. Да? Наприклад, якщо людина каже, да, в травмі, я слабка, щоб перебороти цього агресора, тому я слабка, щоб боротися з агресією, тому я буду уникати будь-які прояви агресії. Да? Ось у неї таке рішення. І як вона тоді себе поводить? Вона боїться конфліктів, вона така скритна, вона боїться знайомитися. Я краще буду уникати усіх людей, щоб не вступати в конфлікт. Да? І що потім відбувається? Дуже багато уникання. І ми потім будемо працювати з цим рішенням. Да? Що я досить ресурсна, щоб висловлювати свою точку зору. Моя точка зору також важлива. Або висловлювати точку зору не дорівнює вступати в конфлікт. Да? Або взагалі рішення, що таке конфлікт. Конфлікт – це як можливість зробити друг другу боляче, або конфлікт – як можливість домовитись, знайти щось цікаве один в одному. Да? Тобто ми будемо також працювати з розумінням, що таке конфлікт. Да? І це також буде ресурсним. Ну і, звичайно, поведінка. Ми маємо відпрацювати, яка може бути інша поведінка замість тієї, якою я користуюсь завжди. І ось оцей останній пункт – думки, емоції, поведінка – ми маємо на всіх трьох рівнях працювати з травмою. Так, я дуже сподіваюся, вам це цікаво, а ми підемо трошки далі. Що я роблю, коли працюю з травмою? Перше, що я роблю, да? Перше, звичайно, мені треба дізнатися, що за подія сталася, яку людина вважає травмою. Як її цю подію людина для себе інтерпретує? І це дуже важливий компонент. Тому що, як я казав раніше, да, люди інтерпретують по-різному. Да? Хтось буде, наприклад, розлучення. Да? А коли мені людина каже, да, я зараз переживаю процес розлучення, то я не завжди зразу інтерпретую це як травму. Я, скоріш за все, спитаю, да? Як вам з цим, як ви для себе це інтерпретуєте, як ви це проживаєте, щоб зрозуміти. Бо для багатьох людей розлучення – це, слава Богу, да, можливість. Для когось це травма, він від мене пішов, вона від мене пішла. А для кого, і слава Богу, я так давно на це чекала. Да? Тобто не будь-яка подія буде травмою. Все залежить від того, як людина це сприймає. Потім. Якщо дійсно це травма, треба зрозуміти, на якій стадії зараз є людина. І ви знаєте, що в травмі є декілька стадій, да? Ви всі про це знаєте. І чи ця стадія є нормою, чи це є застрягання на цій стадії. Ось, наприклад, до мене одного разу прийшла
жінка, і вона розповідала про розлучення з чоловіком. І там було дуже-дуже-дуже багато гніву. І тобто така друга стадія. А потім я дізнаюся, що це розлучення відбулося 10 років тому. Тобто що тут ми бачимо? Застрягання на стадії гніву. Так? І це також важливо дослідити. Тому сьогодні ми поговоримо про час, скільки треба часу на кожну стадію. Так, що ще? Що ще ми побачимо? І які наслідки? Да? Бо наслідки також важливі в проживанні травми. Ну і останнє, як людина справляється? І ось цей п'ятий пункт діагностики також важливий. Як людина справляється і завдяки чому? І там можуть бути корисні форми справлятися і некорисні. Нам дійсно треба це опрацювати. Так? Ну і що я як спеціаліст можу зробити, щоб допомогти краще впоратися? Ось така, такий невеличкий алгоритм для діагностики. Ті, хто мене дивиться, напишіть, як вам, чи ви працюєте так само за тим же алгоритмом. Да? Напишіть мені, чи ви використовуєте, або поставте лайк. Подобається вам алгоритм, тому що для мене він дуже ресурсний. Да? Що за подія, яка інтерпретація цієї події, які наслідки, на якому стадії, да? І які наслідки. Так, супер. Ну і перейдемо ще до одного, це стадії проживання. Я дуже-дуже коротко про них розповім, тому що ви їх всі знаєте, але вважаю за потрібне їх нагадати. Да? Перше, що може бути? Шок або заперечення. Да? А в чому тут особливість? Якщо це травмуюча подія, да, наприклад, війна, смерть, да, таке внезапне, да, то це може бути починатись з шоку. Да? І шок – це найскладніша штука для проживання, як на мене. Да? Тому що шок дуже важко переживається. І він може тривати загалом до 3 днів. Після 3 днів психіка вже має переходити на іншу стадію. Але інколи люди застрягають на етапі шоку. Як це? Що таке застрягання? Да? Це дисоціація, замороженість, анестезія, да? І це може тривати багато-багато років. У мене в практиці був клієнт, який застряг на стадії шоку 13 років, дисоціативний розлад. І, тобто він застряг в той стадії і не може з неї ніяк вийти. У когось буде навпаки. Не стадія шоку, а стадія заперечення. Так? Ну ось, наприклад, чоловік, дружина, і чоловік затримується на роботі, кудись їде в командировку, так? Відрядження, приїжджає, від нього запах жіночих парфумів. Жена намагається це заперечувати, не звертати на це увагу. Він їй розказує, та то просто ми в літаку разом сиділи. І вона перша, ні-ні-ні, він в мене вірний. Але, або в сім'ї алкоголіків, да? Ні-ні-ні, він боячить, тому що в нього був дуже такий день важкий. Він взагалі не алкоголік. Є таке заперечення. Да? І тому у когось буде шок, у когось буде заперечення. Да? А шок більш типовий для різких, таких травматичних подій для великих травм, а макротравми вони називаються, а заперечення більш типове для мікротравм. Мікротравм – це не значить, вона не така важка, це травма, макротравма, це вона як сніг на голову, а мікротравма – капля камінь точить. Так? Велике те і маленьке те. Потім, звичайно, після шоку та заперечення, заперечення може тривати від декілька хвилин до декількох місяців, взагалі до 2. Але якщо людина застрягає на цій стадії,
наприклад, він не алкоголік, це може бути застрягання на багато-багато років. Або я не хочу визнавати, що мій син помер, і тому я буду тримати його кімнату, нічого там не прибирайте, нічого не... він ще може повернутися. Наприклад, якщо людина загинула, пропала безвісті, так? Я можу, може бути застрягання на цій стадії. Але взагалі через 2 місяці має вже починатися інша стадія. Так? Яка інша стадія? Гнів. І отут гнів, є декілька каналів гніву, да? На себе, це буде як провина, на інших, на ворога, на ті, хто не допоміг, да? На світ, на Бога, на самого загиблого. Да? І гнів буде тривати декілька тижнів. Да. Але і тут можуть бути відчуття провини. І багато психологів кажуть, а як працювати з почуттям провини? Да? По-перше, знати, що це норма на деяких стадіях. І це почуття мене само по собі, коли людина перейде на іншу стадію. Да? І тому якісь особливі техніки для провини інколи навіть і не треба. Просто ми працюємо з провиною так само, як і з іншими емоціями. Знову повторю, я в цьому вебінарі техніки давати не буду, але щось буду зазначати. Ну, а потім, звичайно, після стадії гніву відбувається стадія торгів, там багато тривоги, бо стадія торгів, а може щось зробити, а може щось спробувати, а може щось вийде, да? І ця стадія також може тривати досить довго. Ну, в ідеалі декілька місяців, але все залежить від того, яка була травма. Ну і потім наступає депресія. Що таке депресія? Там також може бути провина. А депресія або стадія вигорання. Чому наступає депресія? Тому що до цього було багато-багато емоцій. Був гнів, була тривога, і це такі важкі емоції, їх треба якось себе тримати. А потім в мене вже немає сил тримати в собі ці емоції, в мене вже немає сил тримати і гніватись, і злитися, і торгуватися з долею, і бути в тривозі, і наступає вигорання. Тобто має наступити вигорання тому, від важких активних емоцій. Інколи воно не наступає. І тоді це дуже-дуже страшно. Да? Тому що людина може застряти в тривозі, в агресії на багато років, і потім почне руйнуватися тіло і наступить психосоматичний компонент. А депресія – це нормально, тому що депресія свідчить все. Я більше не можу від травми закривати очі на травму. Я більше не можу гніватись. І тривога як захисний механізм. Да, як захисний механізм. Бо дуже швидко прибирати депресію не можна. З депресією треба там побути, щоб прийняти реальність і почати реорганізовувати життя. Ці стадії, вони не послідовні, і як ви бачите на цій картинці, вони можуть ось так от повертатися, так? Так, ну і які моделі можуть бути, які моделі? Я користуюсь моделлю позитивної психотерапії як основною, але не єдиною. І чому саме ця модель? Да? Бо вона дуже проста, і ви, мабуть, всі її знаєте. Да? Для чого я її використовую? Перше, я її використовую, щоб розуміти, як людина вже справляється з травмою. Перше, що я роблю, коли я чую людину, мені треба почути, як вона з цим справляється. Є така техніка «дія у відповідь». Є травма, є подія, є це переживання, і як ви її обробляєте, так? Процесінг. І Позишкян казав, що є 4 важливі сфери,
тіло, діло, контакти, віра. Да? І які ці сфери? Да? От, наприклад, в сфері тіла. В сфері тіла, да? Ресурсні, корисні – це спорт, сон, їжа. Да? А некорисні форми реагування – це алкоголь, зловживання ліками. Да? І мені треба дослідити, як реагує ця сфера, як людина реагує, що вона робить в сфері тіла. Да? Чи як вона спить, як вона кушає, що вона кушає, чи приймає якісь ліки, чи приймає алкоголь. Чи ця сфера тілесного догляду, чи вона збалансована. І я буду підтримувати, наприклад, я намагаюсь спати, да? Я намагаюсь їсти. Я буду підтримувати людину в корисних рішеннях. А якщо людина каже, я не їм, не сплю, я зловживаю алкоголем, то я буду конфронтувати. Да? Обережно, але буду. Діло, так? Як людина через діяльність, так? Її дії, наприклад, конструктивні чи руйнівні. Люди дуже часто справляються через діяльність з травмою, так? Втеча в... Або контакти, відносини, так? Людина може або бути в контакті, у неї є ця група підтримки. Я буду досліджувати, чи є у людини група підтримки, хто її підтримує. Чи вона в ізоляції, чи вона навпаки в такому співзалежності, в злитті. Тобто я буду це також досліджувати. Ну і духовна сфера, та, у що людина вірить, тут теж можуть бути конструктивні і неконструктивні реагування. Та. Конструктивна – це молитва, надія, неконструктивні форми духовного реагування, це спіритизм, магія, да? Тобто зараз я буду визивати духів. Або людина може, наприклад, захворіти на рак, і це звістка для неї буде шокуюча, і замість отримання адекватного лікування, вона піде до бабки, колдуньї, щоб та її викатала, вилікувала, і це може спричинити ще більші негативні наслідки, да? За цими сферами та дуже класно досліджувати, як людина реагує і підтримувати конструктивні реакції, да? І конфронтувати деструктивні. От як правильно конфронтувати, я розповідаю на своєму тренінгу «Робота з травмою». Да? Я там дуже багато класних технік даю. І техніки конфронтації – це дуже важливо, бо людина там і так, вона ж вже така, в такому чутливому стані. І тому ваша конфронтація має бути такою, ну, грамотною. Конфронтувати треба вчитися, особливо з травмованими людьми. Так, йдемо далі. Так, ну дійсно, це треба знати, що багато людей, зазвичай чоловіки, вони справляються інструментально, тобто через діяльність, через переосмислення. А жінки зазвичай вони справляються з травмою емоційно, да? Через поплакатись, комусь щось розповісти, отримати підтримку, да? Через емоційний канал. Що ще класного нам дає позитивна психотерапія? Це п'ятикрокова модель. Дуже рекомендую використовувати цю п'ятикрокову модель в роботі з травмою. Подивіться, як вона побудована. Перше, вам треба створити контакт та безпеку. Наприклад, ви працюєте з бійцями, які лежать шпиталі. І ви знайомитесь, доброго дня, мене звати Така, як вас звати, як вас тут кормлять, чи все у вас є, що необхідно. Тобто ви, до вас доглядають лікарі. Тобто ви насправді починаєте контакт не з розмови про травму, а з чогось
там, де є цієї травми нема, з чогось ресурсного. Да? Розказуєте щось про себе, розмовляєте взагалі. Да? А лише потім, коли контакт вже налагоджений, потім ви переходите до етапу, а що сталося. І людина розповідає, що сталося. І ви маєте завжди її підтримувати в розмові. Да? І це техніка валідації, метафора, техніка ситуативного підбадьорення, да? Як техніка, позитивна реінтерпретація, ну, тобто такі емпатійне слухання, тобто багато-багато, дія у відповідь, опора на здатності та здібності. Да? Ви багато-багато даєте підтримку. А потім, коли ви підтримали людину, ось потім ви переходите до більш глибинного опрацювання травми, відреагувати емоції, роботи з думками, переосмислення травми, перепроживання, роботи з ідентичністю. От дуже важливо працювати з ідентичністю, коли ви від розмови про травму переходите на розмову про людину. Не тільки що сталося, а який ти. І зазвичай людина буде в ідентичності «я жертва», «я той, хто постраждав», а вам треба змінити її розуміння себе. «Я той, хто вижив», «я той, хто молодець», «я той, у кого є класні здатності, здібності», «я той, хто отримав такий досвід, що навіть можу поділитися цим досвідом з іншими, як я справлявся». Тобто це має бути класна нова ідентичність. Да? Замість «я жертва». Ну і п'ятий крок – це як далі. Що далі? Щоб поширити життя. Тобто розширення життя. Да? А що далі? Бо травма може создати таке відчуття, начебто життя більше все закінчилося, а ми його розширюємо і йдемо у майбутнє. Тобто, як ви бачите, принцип бутерброда. Ресурс – не ресурс, ресурс – не ресурс, ресурс – не ресурс. Ми з травмою завжди працюємо за методом бутерброда або маятника. Ресурсна тема – не ресурсна тема. Ресурсна тема, не ресурсна тема. Ресурсна, не ресурсна. І починаємо і закінчуємо завжди ресурсними темами. І це дуже важливо. Принцип бутерброда. Що ще? Що ще? Ага. Так. А зараз поговоримо ще одну класну теорію. Мабуть, ви вже втомились, я це розумію, але все ж таки... Дуже сподіваюся, що вам... Напишіть мені, будь ласка, друзі, як ви. Чи цікаво вам те, що ви чуєте від мене? Да? Відреагуйте якось на те, що ви чуєте. Мені також буде важлива ваша підтримка. Бо інколи... Так, дуже цікаво, дякую. Так, теорії сфокусовані на інстинктах. Я взяв декілька теорій. Полівагальна теорія Порджеса, теорія комплексного ПТСР Піта Вокера і теорія відправних точок Саймона та Івет Роуз. А вони плюс-мінус однакові. Так, звісно, там є різниця, звісно, там є багато, ну, що і різного, але взагалі-то вони всі кажуть про те, що наша вегетативна нервова система намагається завжди забезпечити наше виживання. І інколи, і в цьому у нас є інстинкт, у нас є багато інстинктів, і багато з них ви вже знаєте. До речі, напишіть, будь ласка, які ви знаєте інстинкти, якими ми реагуємо на травми. Які ви знаєте? От хочу почути, які ви знаєте інстинкти, через які ми реагуємо на травму. А ну-ка, напишіть. От буду чекати, щоб хоча б один з вас напишіть, які ви знаєте інстинкти. Тому що це дуже суперечлива тема в психології. Дуже суперечлива. І хотілося б дізнатися, які ви знаєте інстинкти,
через які ми реагуємо на травму, да, на загрозу. На загрозу. Які ви знаєте інстинкти? Бій, бігі, замлі, притворись. О, супер, так, класно, класно. Так. Бій, біжи, замрі. От дивіться, так, є різні теорії, і в різних теоріях є різні моделі інстинктів. Да? Хтось спочатку було біжи і замрі. А полівагальна теорія Порджеса, дуже класна теорія, кстати, не буду глибоко про нього говорити, але вона каже, що спочатку людина, якщо загроза є, але людина відчуває себе сильнішою, ніж ця загроза, да? Я буду реагувати через інстинкт «бій». «Бій, нападай, атакуй». Да? От, наприклад, коли маленька дитина поводить себе не дуже гарно, і це загрожує спокою батька, батько що робить? Він кричить. «Ану-ка, перестань! Ану-ка, сядь!» Чому він кричить? Да? Це інстинкт. «Ану-ка, замовчи, я тобі сказав». Бо в цей час батько відчуває себе сильнішим за дитину. Да? І включається інстинкт «бій». Але якщо це буде подія, де загроза є небезпечною, і я відчуваю, що в мене не досить сили її подолати, тоді вмикається інстинкт «біжи», «втікай», «уникай». Да? Але якщо я розумію, що я не можу атакувати, тікати мені нікуди, в мене включається інстинкт «притворись». Що таке «притворись»? Да? Загроза небезпечна, і в мене нема ресурсу не уникати її, але я не хочу визнавати це. І тоді вважається такі странні реакції, нічого не случилось, со мною все в порядку. Или такой смех висельника, да, когда человека ведут да, на повешение, часто они смеются. Да, почему? Как будто через смех, да, не смешно. На похоронах, да, часто вы можете побачити людину, йде похоронна процесія, а хтось сміється. І це він сміється не тому, що йому дійсно смішно. Це оцей інстинкт «притворись», да, коли через сміх, ну, тобто, як будто б мені зараз смішно, неадекватна реакція на трагічне событие. Це інстинкт «притворись». Да? Ну і самий тяжелий, да, случай, коли я вже не можу отрицати травму, я не можу притворятися, що її нет, мені нікуди від неї біжати. Это замирание, диссоциация, онемение, да? Когда самая тяжелая форма травмы. Но опять же, вот посмотрите, а какие еще захисні инстинкты вы можете пригадать? Вот обычно говорят про 4 инстинкта, але ж их не только 4, их набагато больше. Які ще захисні інстинкти ви можете пригадати? От які ще захисні інстинкти ви можете пригадати? Насправді їх набагато отрицання. Да? Ну, це як форма защити. А іменно інстинкт – це те, що через тіло. Які ще тілесні защитні реакції ви можете пригадати? Да? Соматизація. Так, окей. А как насчет трястись? Инстинкт трястись. Вот у кого-то было, прям трясет. Вот трясет, да, вот от страха. Это же тоже защитный инстинкт. Или крик. Когда начинается «А-а-а!» Вот так вот мы, да, и нас трясет, и мы кричим. Инстинкт орать, да. А кто-то белеет, краснеет, потеет, да. Это же тоже инстинкт. Да, это тоже защитный инстинкт. Белеть, краснеть, потеть, он свойственен хамелеонам, да. То есть это называется мимикрировать. Да? Инстинкт мимикрировать. У кого-то начинается слюноотделение, плеваться, да. То есть, если вы побачите захисних инстинктов,
як реакція на загрозу набагато більше, ніж ті, що ми назвали. Це не тільки «бій, біги, замрі, притворись», це і мімікрувати, це ще і кричати, це і трястись, це ще зжатися. А у кого було від взриву? Раз – зжались. Да? Це ж теж зжатися, вот це згрупуватися, це ведь теж інстинкт. Поэтому захисних інстинктів на загрозу дуже багато. І що відбувається? Вот самое страшное. Люди можуть застрівати в інстинкті. Сгорбився, хто-то вічно орёт, хто-то біжить, да, коли дитинство було небезпечним, людина така застріває в інстинкті бігти. Він втікає в роботу, вічно йому не сидіться, вічно куди там такий шебуршной, він не може на місці усидіти, такий єгоза по житті, да? Це ж інстинкт «біги», він застряв. Поэтому, или хто-то вічно кричить, атакує, не согласен, він застряв в інстинкті «бей». Хто-то наоборот, вот такой вот тихая мышка, спрятаться, исчезнуть, да? Ну, то есть не быть, а притворство сколько. Я хочу быть для всех хорошим, всем угодить, мне все нравится, да? Инстинкт притворись. И люди могут застревать в инстинктах, представляете? И застревать на очень-очень-очень-очень долго, да? И застрягание в цьому инстинкте, да? Ми маємо це бачити і бачити, людина застрягла в інстинкті. Що ще цікавого в полівагальній теорії Борджеса і в теорії інстинктів? Ну, вони говорять, да, і так, кстати, вот то, що є така, вони назвали окно толерантності, коли чоловік зустрічається з событием, і якщо він во время события може думати, чувствовать, управляти состоянием, то он в окне своей толерантности. Но когда человек может застрять либо в таких в инстинктах, как «бей, беги», или застревать в инстинктах «замри и притворись», да? То есть застрял на «вкл», или когда симпатическая система все время активна, или застрял на «выкл», парасимпатическая система активна. И наша задача – помочь человеку переработать так события, ну, например, развод, да, и он считает, что развод – это плохо, и разводиться – это вообще травма, и он, например, застрял на выкл, в депрессии. А мы работаем и говорим, развод – это новая возможность, и вообще святое место, и вообще посмотри на себя, да, или если невеста ушла к другому, еще непонятно, кому повезло больше. И мы начинаем с человеком работать и расширяем его концепцию про то, что такое развод. Мы расширяем это окно толерантности. То есть задача работы с травмой – это расширить окно толерантности. И уже человек к такому понятию, как расставание, развод, относится уже достаточно спокойно. И уже тема развода или расставания его не так сильно колбасит. Ну, то есть, по сути дела, что мы делаем? Мы расширяем окно толерантности. Да? И это тоже достоинство поливагальной теории Борджеса и вот этих техник работы с инстинктами. Что еще хорошего? Да? Все эти теории, основанные на инстинктах, они признают вот этот триединый мозг. Рептильный, лимбический и неокортекс. Я думаю, вы слышали про триединый мозг. И что интересного в этом? Начинаем мы всегда работать с рептильным мозгом. То есть создаем ощущение безопасности. Со мной безопасно. Тут безопасно. И мы учимся відновлювати, да, чтобы людина вчилася відновлювати свою безпеку. Відчуття безпеки. Да? І це дві різні речі. Бути в безпеці і мати відчуття безпеки. Це дуже різні речі. Всі погоджуєтесь, бути в безпеці і мати відчуття безпеки – це різні речі. І тому ми вчимо людину повертати собі відчуття безпеки. Напишіть, через які техніки ви повертаєте собі своє почуття безпеки.
чи як ви, кожен з вас, що ви робите, щоб повернутися до почуття безпеки? От кому що допомагає? Напишіть мені, будь ласка, да? Що допомагає вам повернути своє відчуття безпеки? Заземлення, дихання, супер, да, супер, клас, клас. Комусь допомагає обізнаність, да, фізичні вправи, супер. Да. А потім ми впливаємо на лімбічну систему. Тобто, що значить лімбічна система? Вона відповідає за емоції. Да? Тобто, людина може проплакати, прокричати, проговорити щось, так? І що значить проплакати, прокричати, проговорити? Запам'ятайте одне важливе правило. От запишіть його собі, запишіть і запам'ятайте. Якщо людина може вербалізувати, о, просека, точно, щоб келих просека, звісно, може повернути багато радості, і не тільки почуття безпеки. Да. Повернемось до мого висловлювання. Якщо людина може вербалізувати травму, розповідати про свою травму, мозок цю травму на 50% переміг. Якщо людина про щось може казати вголос, мозок цю інформацію вже переміг. Бо про найтяжчі травми ми не можемо говорити вголос. Ми навіть думати про них боїмося. Так тому, якщо ви змогли достатися тієї точки в роботі з клієнтом, що він може вголос вам розповідати про свою травму, ви вже на 50% допомогли клієнту цю травму переопрацювати всередині. І це правило. І це дуже класно. І більш того, чим більше людина може вголос розповідати про травму, деталі цієї травми і відчувати себе плюс-мінус в безпеці, тим більше це свідчить про те, що травма вже переопрацьовується. Так. Ну і потім, коли вже людина може не тільки розповідати про травму, а переосмислювати цю травму. Так? Тобто не тільки, що в мене є травма, а що цінного я обрел, да? А в результаті цього события. Каким я стал в результате? Чему этот опыт меня научил? Но это постепенная работа. Постепенная. Да? И поэтому есть две формы работы. Да? Стратегию снизу вверх и сверху вниз. Что такое снизу вверх? Да? Снизу вверх. Когда мы створити почуття безпеки, йдемо до неокортексу, переосмислення. Що інколи роблять деякі психологи, не усі, але деякі, вони починають роботу зверху, донизу. Не можна починати роботу, да, про травму зверху донизу. Тобто, давайте спробуємо знайти, що в цьому цінного. Давайте спробуємо знайти, чому ця ситуація вас навчила. Не можна так. Спочатку ми роботуємо знизу наверх, а потім зверху йдемо на низ. І ні так, і ні інакше. Тобто спочатку вчити своїх клієнтів дихальні вправи, медитації, рухи. Да? Навіть не касаєтесь теми травми. Когнітивну травму спочатку не треба переопрацьовувати. Спочатку не когнітивними моделями. Через формування безпеки, а вже потім можна йти зверху на низ. Да? Тобто, що цінного, як переосмислити, може експозицію, дуже класна техніка. І знову завершуєте якимось дихальною вправою, ну, ресурсною технікою. Так, друзі, вам зрозуміла ця стратегія? Це класна стратегія, я дуже люблю ці інстинкти, працювати через інстинкти, бо вони дають багато-багато розуміння,
що відбувається з людиною. Інстинкт – це рептильний мозок. І людина застряла от на цьому рівні рептилії, тому що відчуває небезпеку. А потім ми допомагаємо їй відчути безпеку, і вже ми отримуємо доступ до неокортексу, до великих півкуль, де зберігається здатність когнітивно переопрацьовувати травму. Так, я дуже сподіваюся, алгоритм поняв. Ми зрозуміли. О, далі. Кстати, у мене буде маленька рекламна пауза. Техніка глибинного зцілення. 8 занять щоп'ятниці. Десь через 3 тижні буде починатися курс. Дуже рекомендую прийти. Там буде оце все в більш такому докладному вигляді, з правами, техніками. Все буду розповідати. Техніка глибинного зцілення. Хочу вам представити ще одну модель, також дуже класна модель. Це модель Франца Руперта. Про що ця модель? Ця модель нам каже, що коли відбувається травма, то я не буду дуже детально, вона дуже така важка і цікава, там дуже багато що можна взяти з цієї моделі, але я вам теж трошечки розповім. Да? Франц Руперт каже, що в момент травми психіка розділяється на три частини. Травмована частина, яка постраждала від травми, і ця травмована частина залишається завжди в тому віці, в якому відбулася травма. Також в той самий час народжується виживша частина або захисник, тобто якась захисна ідентичність. І її завдання, щоб травма не повторилася. І є здорова частина, яка не тронута травмою. І тому, що в цьому цінного? Ось коли відбувається травма, наприклад, от розлучення, да? Звичайно, у мене є травмована частина, да, покинута часть, да, є захисна частина, да, яка якось переробляє, допомагає мені не попасти в цю травму знову. Наприклад, уникати чоловіків, да, уникати жінок, уникати любові, не довіряти нікому, да, це захисна частина. І є та частина, яка зовсім ніяк не пов'язана з темою розлучення, тобто здорова частина. Да? І ось ми працюємо по цим трьома частинами. Да? Як ми працюємо? Ми можемо спитати, наприклад, в яких ідентичностях ти плюс, а в яких ідентичностях ти мінус. Наприклад, людина каже, у мене померла мама. Да? Померла мама. І, звісно, в ідентичності я донька, да, або я син, я дитина. Звісно, в цій ідентичності я буду мінус. А в яких ідентичностях я плюс? Наприклад, я як мама для своєї дитини, я як професіонал. Тобто, і ми маємо шукати ті ідентичності, де людина відчуває себе в плюсі. І як ви пам'ятаєте принцип бутерброда, да? Ми питаємо, коли відбулася, наприклад, ти втратив домівку, в тебе відібрали твій дім, в тебе відібрали твою роботу, ти був змушений переселитися в інше місто. І в цій ідентичності ти мінус. А в якої ідентичності ти плюс? Да? Я як професіонал, у мене залишились мої здібності. У мене залишилась моя робота. Так? Тобто є якісь ідентичності, які війна не змогла відібрати. І як через ці ідентичності ти можеш відновитися? Да? Ну і як можна відновити свої мінусові ідентичності? Да? Ну і, звичайно, також нам треба і допомогти зцілитися пораненої частині.
Звичайно, які у нас завдання, да? Для травмованої частини. Нам треба її прийняти та підтримати. Пам'ятаємо, що травмована частина застрягає в тому віці, де вона отримала травму, і нам треба цю ідентичність взрастити. Даже можна зробити таку візуалізацію, як ти виростаєш із своєї травми, ти становишся більше. Да? Сейчас ти реагуєш на цю ситуацію як маленький ребенок, але ти вже не маленький ребенок. Представь, що ти большой, і як большой чоловік, як би ти отреагував? Да? Ну, тобто чоловік має почувствовать, що він більше, ніж його травма. Вижившая часть, реактивная часть, защитник. Как он защищает и какова цена? Да? Есть ли способность по-другому достигать безопасности? Да? И так мы можем работать с выжившей частью. И здоровая часть, да? Которая может осознавать реальность, которая может возвращать регуляцию, да, то есть со всеми тремя частями можно работать. Очень интересная теория. Когда я ее узнал, мне сразу намного легче стало работать с травмой. Я смотрю, какая сейчас часть передо мной. Здоровая, защитник или травмированная. И я даю ей то, что ей нужно. И приглашаю, когда слишком много травмированной части, я приглашаю здоровую. Когда я только со здоровой частью, да, и человек боится пригласить, я приглашаю травмированную часть к диалогу. Но иногда она не хочет выходить, вместо нее появляется выжившая, защитная часть. Я работаю с ней, снимаю защиты и приглашаю травмированную часть. В результате какая задача? Провести интеграцию, целостность. Помните, сколько было травм, столько в человеке расщеплений. Вот это вот парадокс. Ну и последняя теория, она маленькая, то есть она не маленькая, но я постараюсь рассказать ее покороче. Это теория бесперервностей, непрерывностей. Про что эта теория? Все мы живем и все мы обладаем наличием таких вещей, которые мы воспринимаем как данность. Например, у меня есть дом, у меня есть профессия, у меня есть тело, мои руки, ноги, у меня есть мое время жизни, у меня есть мои друзья. А что делаю? И это воспринимается, ну, как часть моей жизни, как данность, как беспрерывность. И тут наступает травма. И какие-то части прерываются. У меня может исчезнуть дом, в который я всегда возвращался. У меня может исчезнуть моя профессия. У меня может исчезнуть часть тела. У меня может исчезнуть восприятие времени и даже восприятие жизни, как будто жизнь остановилась. У меня может исчезнуть друзья. Это называется работа с непрерывностями. И какая наша задача? Нам нужно восстановить непрерывности. Да? Например, да, у меня больше нет, но что у меня есть? Что у меня осталось? И что может появиться? То есть в любой травме возникает какой-то обрыв, какой-то важной непрерывности. Наша задача понять, какие непрерывности нарушены, а какие остались, и как восстановить непрерывности. Идем дальше. Продолжение этой теории – это работа с утратой. Да? Например, умирает муж у женщины. Но это же не просто муж умер. Там может это не только утрата мужа. Это утрата какой-то чувства безопасности. Это может быть утрата будущего. Это может быть утрата доверия. Это утрата уверенности в себе. Ну, то есть это называется первичная и вторичная утрата. И нам нужно понять, какая вторичная утрата произошла, когда відбулася первинна втрата. Ну, например, когда человек потерял работу, какие там могут быть вторичные утраты?
Это доход, это статус, это друзья-коллектив, это ощущение безопасности. И работаем мы как раз со вторичными втратами. Как только мы можем восстановить вот эти вторичные траты, у человека проходит боль от проживания первичной утраты. Друзья, это понятно или нет? Ну, то есть, какая тут идея? Да, восстановить утраченное, восстановить, то есть понять, что утрачено, а что нет, и понять или дать осознание, да, что утраченное можно восстановить, вернуть или реорганизовать, а может быть даже больше. Может, это и к лучшему, что произошла эта утрата. Ну, то есть, понятно, друзья? Да, напишите мне, поставьте мне какие-то отклики, чтобы я точно понимал, что вы понимаете, что делать. Да? Так, хорошо. Ну, друзья, вот это вот небольшие такие теории, да, еще раз я вам расскажу, какие теории мы с вами рассмотрели, да. Это мы с вами рассмотрели тут теории позитивной психотерапии, принцип бутерброда, да, теории, фокусированные на инстинктах, да, обязательно работа снизу вверх, да, от рептильного мозга к неокортексу. Да. Теория Франца Руперта, теория расщеплений. Да. Помните, там в любой травме всегда будет здоровая часть, на которую мы можем опираться для работы с травмированными частями. И теория непрерывности. Да? Ну, то есть мы вот такие три теории с вами рассмотрели. Если вам понравилась эта вся штука, да, напишите мне, потому что у меня еще есть техники, уже техники работы с травмой. Да? Сейчас я только теорию рассказал, но есть еще и техники. Ну и вообще будет, смотрите, у меня два курса будет классно. Да? Первое вообще работа с травмой и горем. Там уже будет именно много практики, много интересных упражнений. И техника глибинного зцілення, перший модуль, да, тоже очень интересная штука. 8 занятий по пятницам. Все, кто у меня был уже на этой технике, вы можете прийти на повтор. Вы знаете, что техника бомбовская. Глубинное исцеление просто бомбовская. Она работает и с мыслями, и с эмоциями, и с поведением, и с инстинктами. Да? Обратите, где искать информацию? Ну вот, у меня есть телеграм-канал, Facebook, там это все будет. Очень надеюсь, что вам понравилась эта тема, потому что травмы сейчас много. Мы должны уметь работать и с собой в том числе. Поэтому, если у вас, вы чувствуете, что я в травме, мне помогает вопрос, в какой идентичности я минус, а в какой идентичности я плюс. Да? И пусть внутри вас будет побольше идентичности, в которых вы плюс. Да? И последняя фраза, которую я хочу сказать. Последняя фраза. И иногда бывает у нас такая тревога, что будет дальше, что будет дальше, что, а получится, а смогу ли я? Так вот, запишите фразу себе. Идентичность, которая сможет решить проблему, появится, родится или активируется как раз в тот момент, когда появится проблема. Повторяю, идентичность, которая будет способна решить проблему, появится в тот момент, когда возникнет проблема. Объясню. Вот, например, когда родилась моя идентичность, я водитель. Именно тогда, когда я начал водить. Когда у меня родилась идентичность, я пловец. Именно тогда, когда я начал плавать. Поэтому нужная вам идентичность появится тогда, когда если вдруг появится какая-то проблема. Знайте, что у вас намного больше ресурсов, чем вы даже можете себе это представить. Ну что ж, друзья, спасибо вам большое. Всех крепко обнимаю. Завершаю эфир. И всем хорошего дня. Всем пока-пока.